хорошо. Як кіно, кольорове або ні. Він любить тихо, а морозь станції знає, і напевно знає. Він лежить на усьому. Хоч не гроші, так полова, в тебе жінка чорна брова. Ще сіє, серце б'ється, ти слышиш. Твої глаза мене манять, глаза мене манять, собою теряє контроль. Давай просто... Что все бизнесы сейчас находятся в одной большой в одном большом взаимодействии.
на мировий рівень і насправді зайняла здорову нішу в Україні. Один із самих, мабуть, кращих коньяків України.